Літургія Сидорова Робкевича вперше пролунала у Чернівцях. Партитуру літургії буковинського письменника та композитора, видану в 1868 році у Відні, виконав академічний камерний хор Чернівців обласній філармонії. Унікальність події в тому, що із 8 літургій Робкевича досі жодної не видано в Україні. Також немає аудіозаписів цих церковних служінь. Відтак ведучі дійства зазначили, прем'єра літургії Сидорова Робкевича до 178-ї річниці його народження відкриває невідому сторінку духовного життя і творчості митця. Поруч із письменницьким талантом та вільним володінням п'ятьма мовами, Сидір Воробкевич відзначився написанням шедеврів буковинської церковної музики за канонами того часу. Саме такі твори і пощастило вперше почути чернівчанам.